Активісти запропонували народним депутатам скуштувати страви часів Голодомору. У меню – суп з кори та хвої, картопляне лушпиння та качани кукурудзи. Таку інсталяцію з продуктів часів Голодомору активісти встановили під Верховною Радою в рамках акції «Геть організаторів Голодомору з карти України». Активісти звернулись до парламенту з вимогою прибрати з карти України імена організаторів Голодомору та завершити процес декомунізації, проголосувавши за відповідні законопроекти. Зокрема, мова йде про перейменування Кіровоградської області в Кропивницьку, а Дніпропетровської – в Січеславську. Відтак, Верховна Рада ухвалила відповідну постанову щодо перейменування Дніпропетровського регіону та направила це рішення на розгляд Конституційного суду. Що ж стосується Дніпропетровської області, народні обранці не підтримали ініціативу про перейменування її на Січеславську. З потрібних 226 проголосували лише 207 народних депутатів. Ми маємо хоча б запустити процес остаточної декомунізації цих регіонів, бо якийсь виникає дисонанс. Тобто ми вшановуємо пам'ять мільйонів жертв, які загинули від комуністичного режиму, але при цьому у нас досі є топоніми.